Довкола коронавірусу не вщухають пристрасті навіть на другому році пандемії. Ми зібрали найабсурдніші міфи про корону. До кого чіпляється, звідки взялася та як від неї вберегтись. І перевірили їх за допомогою наших експертів. Коронавірус вигадали, аби скоротити населення Землі. Можна було би придумати багато інших способів, але я не знаю, хто ці злочинці, щоб скоротити населення планети. З точки зору економіки, абсолютно невигідно скорочувати населення планети. Скорочення населення планети Земля не на користь будь-якому виробництву, виробнику, олігарху, як би ви їх не називали. Науковці давно встановили проксимальне походження цього вірусу. Проксимальне, тобто еволюційно від своїх попередників, які від нього не суттєво відрізняються, але в нього є певні нові мутаційні зміни не штучного походження, природного. Теоретично, до тих, хто люблять теорії заговору, можна щось такі думки пускати, філософствувати. Не знаю, я не буду заперечувати, я ж той вірус не розробляв. 100% сказати, що це не було придумано штучно, хто його знає. Але тим не менш, вірус є, вірус реальний, вірус шкодить, вірус вбиває. Всі, хто ходять хоч мінімально десь з кимось контактують, єдиний на сьогоднішній день діючий спосіб захисту – це вакцинація, іншого нема. Курці не хворіють на коронавірус. Куріння не є фактором ризику важкого перебігу запалення при COVID-19. Вони не більше вмирають, не важче хворіють, але хворіють, звичайно, так само, як і всі інші. Тобто не захищає, але і не ускладнює перебіг COVID-19. Але це не привід продовжувати хворобу. Тому що падіння є фактором ризику маси інших захворювань. Тут покурить, він подривається свій організм. Подорваний організм умирає чаще. От все. Люди з глистами переносять коронавірус легше. Звичайна роль браків наших менших для організму людини на сьогоднішній день вивчається. Вони викликають хворобу, але є, в принципі, такі міркування, що з брудним світом повинні контактувати для того, щоб мати, наприклад, меншу схильність до алергій. Але ще раз наголошую, гельмінти – це збудники багатьох наших захворювань. Тобто мати для захисту від COVID-19 в кишечнику гельмінта, ну, я не вважаю це альтернативою, серйозною альтернативою вакцинації проти COVID-19. Полоскання горла спиртом – профілактика коронавірусу. Ну, абсолютно дурниця, так само, як і внутрішньовенне ведення спирту. Спирт є антисептиком, антисептиком слід обробляти руки. Полоскання горла, ну, якщо це комусь приносить якесь мегазадоволення, то, раді Бога, на здоров'я, так, але коронавірус воно не рятує. Вірус SARS-CoV-2, збудник COVID-19, він потрапляє на слизовину лише рота, а й носа, і очей. Я би вам не рекомендував би спиртом полоскати ніс, ви ж не слон, вони хоботом можуть набирати воду, от вже не говорячи про те, щоб спирт використовувати для очей. Це якщо ви хочете випити, то слухайте, знайдіть собі інше виправдання, чому ви це робите. Віруси потрібно лікувати антибіотиками. Антибіотики є такі дослідження, які показують необґрунтоване призначення антибіотиків, підвищує летальність, тобто ризик смерті. Раз, друге, антибіотик протимікробний препарат. Так, він за своєю механізмом дії, він діє на бактерії. Вірус не є бактерією, тобто на віруси антибактеріальні препарати не діють. Дійсно, є розповсюдженою помилкою призначення антибіотиків на температуру, призначення антибіотиків на вірусну інфекцію. Ще раз наголошую, антибактеріальні препарати діють на бактерії. Вони називаються антибактеріальні препарати. На віруси жодним чином не впливають антибіотики.
Ставте гострі запитання, сперечайтеся з нами та пишіть свої найфантастичніші припущення у коментарях до цього сюжету на сторінці «Ранок у Великому місті» у Фейсбуці та Ютубі. А ми за допомогою наших експертів розберемося, де правда, а де маячня. І, можливо, вже наступного разу в ефір попаде саме ваш найгарячіший комент.